Як тільки зникне Порошенко, це трагедія з політичного мається на увазі ключових софітів. Це трагедія для Зеленського. І якщо зникне Зеленський, це трагедія для Порошенка. От наступні вибори Зеленського перемагає хтось інший. Що робить Порошенко? Все. Немає нього з ким нема з чим, з ким і як в нього немає електорального поля для цього і тренду. А Тимошенко вона під наступні вибори вийде з новими пропозиціями. Вона зараз, я думаю, що ситуація з газом, з енергетикою з усім вона лише дасть їй змоги набрати обертів.